Росія не має шансів на полі бою і намагається терором перекрити свої військові поразки. Для чого їй цей терор? Щоб тиснути. Тиснути на нас, на Європу, на увесь світ. Терористи мають бути знешкоджені. Це правило діє всюди. Однаково ефективне. І на російський терор подіє так само. Нам вдається збивати частину ракет і дронів. Лише за 12 годин з 9 вечора неділі вдалося знищити 37 іранських шахедів і кілька крилатих ракет. Але щоб гарантовано захистити наше небо і звести до нуля можливості російських терористів, потрібно значно більше сучасних систем ППО і більше забезпечення ракетами для таких систем.
business with Iran that could have any link to UAVs or ballistic missile developments or the flow of arms from Iran to Russia should be very careful and do their due diligence. The U.S. will not hesitate to use sanctions or take actions against perpetrators.